Свято історичної пам'яті зібрало 5 поколінь захисників на зустрічі з представниками обласної та міської влади в стінах облдержадміністрації. Очільник області Валерій Куліч подякує всім захисникам України за їхню мужність та відданість, адже в нелегкий час для країни вони захищають рідну землю, свій народ. З вітальним словом виступив і міський голова Владислава Трошенко. Я хочу впевнено, і чим далі, і з віком, і з досвідом, я впевненіше про це кажу, нам треба створювати заможну країну тут. Дружити з усіма, не давати себе ображати, створювати потужну армію. Щастя ніде в світі, ніде, як ми його будемо шукати поза межами України, ми його не знайдемо. Щастя треба створювати на території нашої держави, яку нам дав Господь Бог. Про нелегку службу військовослужбовців на зустрічі згадував і Анатолій Москаленко, почесний ветеран України. Він впевнений, що в нинішній війні українська армія здолає агресора. Звання захисника – саме високе, дороге, величне, історичне, шановне в нашій державі від князя Олега Ігоря, через козаччину до Великої Вітчизняної війни і до сьогодення воїнів АТО. Наше воїнство виросло із солдатських шинелей, а з юнаків стає бійцями, справжніми мужчинами нашого славного козацького роду. То хай цьому роду не буде переводу. Війна в усі часи приносить горе і біль. Друга світова, Афганістан. Мабуть, немає такої родини, яка б не втратила близьких під час військових дій, розповідає Олександр Соколов. Може, трошки нашим батькам, які народилися перед самою Великою Вітчизняною війною, складне дитинство дісталося, тому що на їх плечі, на плечі їх матерів, наших бабусь, легло все те, що треба відновлювати. Час покликав і нас в певний період, а взагалі, якщо брати був Радянський Союз, в 37 державах, уроженці, в тому числі і України, проходили свій військовий обов'язок на той час. Військові на зустрічі нагадали, що саме спираючись на підтримку близьких та волонтерів, вони знаходять в собі сили тримати кордон на сході країни. На протязі багатьох років наша держава, наші люди відстоюють, виборюють ту незалежність, той скарб, який є в нас. І хочеться вірити, що він у нас є. Хочеться вірити в те, що ми його збережемо. А зберегти ми можемо тільки разом. Разом з нашими дружинами, разом з нашими волонтерами. Одразу після зустрічі захисники України та представники влади вшанували пам'ять загиблих героїв, поклали квіти до пам'ятного знаку борцям за волю та незалежність України.